Росія готується до можливого від'єднання від SWIFT. Це глобальна міжбанківська система передавання інформації про платежі. У російському МЗС вже заявили, що розглядають варіанти приєднання до банківських мереж Китаю або Ірану. Минулого тижня, нагадаю, Європарламент ухвалив резолюцію, який закликав Євросоюз у разі прямого вторгнення Росії в Україну зупинити імпорт російської нафти, газу до ЄС і від'єднати федерацію від SWIFT, а також запровадити санкції проти олігархів з оточення російського президента.